Привіт! Хоча правильніше буде сказати Ола, бо цього разу я вперше побувала в Іспанії, а саме в місті Валенсія. І я роблю це та інші відео на своєму каналі, щоб поділитися своїми враженнями з вами, та щоб, власне, самі краще запам'яталися подорожі та своє життя в цілому, адже я навряд чи буду передивлятися 1000 фоток в себе в телефоні, а ось одне 10-20 хвилинне відео, то я подивлюсь. Валенсія – це третє по величині місто Іспанії, розташоване на узбережжі Середземного моря. Обрали ми це місто через не занадто високі ціни на квитки і проживання, але пізніше також з'ясували, що Валенсія входить в топ найкращих міст для життя в Європі, і нам стало дуже цікаво дізнатися, чому так кажуть і чи це справді так. Ступили на іспанську землю, на валенсійську іспанську землю. Як тільки ми зійшли з літака, помітили багато дублювання написів кількома іспанськими мовами і англійською. Так вже склалося, що місцеві валенсійці спілкуються тут як мовою кастелано, відомою як звичайна іспанська, так і валенсійською. Це є підвид каталонської іспанської. Англійську тут мало хто знає, але у нас не виникло ніяких складнощів в туристичному плані. На 4,5 дні, поки ми тут, ми орендували кімнату на Airbnb. Жили разом з власником квартири та його дівчиною. Вони були супер дружелюбні, спілкувалися англійською, дуже багато нам розповіли про життя в Валенсії, порадили, що варто подивитися, і де можна смачно поїсти, і взагалі були супер милими хостами 10 з 10. Перше, чим нас приємно здивувала Валенсія, так це кількістю парків і зелені. Їх тут справді дуже багато, всі чудово доглянуті, багато фонтанів, лавочок. І найкраще – це те, що подекуди є папушки. Hello. How are you? Hola. Hola, patijito. Hola, perrito. В парках та по місту всюди є фонтанчики з безкоштовною питною водою. І це безліч разів було нам в нагоді під час денної спеки. Також звернула увагу, що окрім фонтанів є багато таких штучних водойм з шаром води не більше, ніж півметра. Таким чином, за допомогою мінімально можливих витрат на воду отримуємо водойми, які так приємно бачити і знаходитись поряд. Обожнюю таку урбаністику. Ну, а якщо вже говорити про урбаністику, то нам дуже сподобалося, що тут по всьому місту є велосипедні доріжки. На жаль, чомусь не зняли цього, але ось вам кілька фото, які я знайшла на Вікімедіа. В сумі довжина велосипедних доріжок в Валенсії 150 км. Вони мають двосторонню розмітку, свої пішохідні переходи, свої світлофори, тому тут дуже багато велосипедистів і ніхто нікому не заважає. Деколи дизайн тут не вражав. Наприклад, в мене склалося враження, що найпоширенішим шрифтом для вивісок є оцей. Я бачила його тут купу разів, і це лише кілька фото з цим шрифтом. Але все ж частіше я помічала саме хороший дизайн.
Я не суперексперт в архітектурі, але різноманітність валенсійських будинків була приємна моїм очам. Тут і старі історичні будівлі, яким вже сотні років, і модерністські футуристичні споруди. Хто розбирається, напишіть коментарі з тайм-кодами, що це за стилі, якщо впізнали. Буду дуже вдячна. Взагалі, піймали себе на думці, що центр Валенції часто нагадував нам центр Києва, і це те, за чим ми дуже сумуємо. Всі ці гарні будинки, подекуди бруківка, модні кафешки, магазини одягу на будь-який смак, і мас-маркет, і хай-фешн, і секонди, ну і всюди стильно одягнені люди. Тому часто ловили себе на відчутті, що тут як на Рейтерській, чи як на Золотих. Також в Валенції безліч музеїв та виставкових центрів. З туристичною карткою, яку ми придбали на перші 3 дні, в багато з цих музеїв був або безкоштовний вхід, або вхід зі знижкою. Наприклад, нам дуже сподобався музей археології, куди якраз вийшло потрапити безкоштовно. Там над стародавніми купальнями була скляна скеля, на якій зверху був шар води. Таким чином, значно простіше уявити, як в цих купальнях хтось мився тисячі років назад. Окремо хочу відмітити музей мистецтв і науки. Це щось нереально неймовірне. Коли ти знаходишся посеред всього цього архітектурного чуда, ти розумієш, на що здатен хороший дизайн. Він підсвідомо впливає на тебе і твої почуття, емоції. І хороший дизайн, як тут, дає відчуття піднесеності, свободи. На території Музею мистецтв і науки розташований також Валенсійський океанарій, який більше схожий на тематичний зоопарк. Він вважається найбільшим океанарієм в Європі, і щоб обійти його весь потрібно мінімум 3-4 години.
На території також є кілька ресторанів, і це дуже виручило, коли в якийсь момент мене добили спека та головний біль, і потрібен був підстоп. Також в Валенсії багато українців. До війни було десь 70 тисяч, а зараз понад 150 тисяч. Тому просто прогулюючись, ми надибили на ресторан «Каса Україні», тобто український дім. Я називаю між котлетою по-київськи і гречка, до нас гречка. Я хочу, мабуть, дируни з грибною підливкою. Це звучить просто шикарно. А ти хочеш Я вареники, так. Вареники з Картоплею. Весь персонал закладу і майже усі відвідувачі – українці. Ми спробували там дируни і вареники і ставимо їм 9 балів з 10. Також стилістка, до якої я колись ходила в Києві, зараз живе в Валенсії. Мені пощастило до неї потрапити вперше за багато часу, і я була дуже рада, що мене нарешті гарно підстригли. З традиційної ж валенсійської їжі ми спробували наступне. Перше і найголовніше – це паелья. Традиційний рис з овочами, м'ясом, приправами і включно з шафраном. Це дуже смачно і трохи схоже на плов. Друге – це тапас, що є просто закусками. Вони бувають дуже різні, і ми спробували лише отакий італійсько-іспанський тапас. Далі йде орчата. Щойно прийшли з магазину і купили такий напій. Це орчата, традиційний іспанський горіховий напій. Не знаємо, який на смак, будемо На вигляд як молоко, але казали, що він зовсім не схоже на молоко, а як ніби горіхи п'єш. Ну, відрізняється, але воно схоже. Пахне? Ну, реально як горіхи п'єш. Ну, тобто, оці горіхове молоко в магазинах його роблять, намагаються, мабуть, більш схоже на молоко зробити, а тут ні. Дуже солодке. Я вирішила додати його собі до кави, бо я думаю, спрацює на ура. Бутилка 0,75 коштувала 2,19 євро. Це не найдешевша, яка там була. Я думаю, вона смачна доволі. Як з кавою. Прикольно. Ну, так як має бути з рослинним молоком, я думаю, воно... Тут ти, коли пробуєш, ти відчуваєш якусь різницю, а в каві ти майже не відчуваєш. Добре. І на цьому, мабуть, все. Це була крута поїздка. Нам настільки сподобалось, що у нас з'явилося бажання вивчати іспанську. Бо, якщо подумати, то це друга за поширеністю в світі мова після англійської, а англійську ми вже вивчили до достатнього рівня.